Цікавий факт. До новорічних свят ми бідкаємо, що нам не вистачає грошей на новорічний стіл, а після свят б'ємо рекорди по викинутим харчам. Скільки та чого українці викинули цього року, дивимось. Українці не доїдають, але в хорошому розумінні цього слова. Кількість відходів на новорічно-різдвяні свята збільшується. Велику частку того, що викидається, становлять харчові відходи, а скоріше навіть їжа, яка все ще придатна до споживання. Центр управління відходами навів дослідження, скільки у новорічний період українці не доїли олів'є і на яку суму переоцінили свої можливості. Цьогоріч люди витрачали марно грошей на їжу приблизно від 30 до 100 гривень на одну людину. А загальна цифра і справді вражає. Українці цьогоріч викинули у смітник їжі на суму від 470 мільйонів до 1 мільярда гривень. Ці підрахунки провела громадська організація Rethink та асоціація «Український клуб аграрного бізнесу», запустивши онлайн-лічильник підрахунку вартості харчових відходів. 1 кілограм викинутої їжі призводить до викиду вуглекислого газу в 2 кілограми. Спеціалісти Центру управління відходами шоковані такими цифрами. Перед тим, як ви йдете в магазин, обов'язково перевіряєте наявність тих чи інших продуктів у вашому холодильнику. Обов'язково складаєте список того, що ви хочете придбати, аби уникнути спокуси придбати все, що трапиться на вашому шляху. Також, коли готуєте святкове меню, враховуйте кількість гостей. Будь ласка, не викидайте. Віддайте жебракам, віддайте якимось пунктам прийому, організаціям, які допомагають безхатькам. На святковий стіл в Україні витрачали по-різному. Тисяч п'ять. Ну, може, тисячу, може, більше. Наприклад, у Києві кожна родина в середньому вийняла із гаманця більше 2000 гривень на новорічний стіл, що на 11% більше, ніж той рік. Ну, так, да, анекдот же ж був такий, совєтське время, в магазинах пусто, холодильники усіх забиті. У нас теж саме. Загалом у світі і не у святковий час близько 60% закуплених продуктів просто викидають.